З 12 по 28 червня в Баку проходили перші європейські ігри. Член збірної команди України, студент Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини Василь Шуптар у змаганнях з вільної боротьби у ваговій категорії 61 кілограм здобув бронзову нагороду. В рідному вузі радо привітали чемпіона. Радий, що у нас є такі хлопці, є такі дівчата. Ми дякуємо завжди Галині Васильовні за те, що вона займається такою селекційною роботою, відбирає таких, шукає хлопців, дівчат, які могли б скласти честь нашому університету. Стараємося таких підтримувати студентів і десь їм іти на зустрічі, допомагати. Чому саме цей університет? Тому що тут допомагають спортсменів, ціняти, всьому їх, ну, всьому допомагають. Получається, і дають на збори, щоб поїхати, і на що змаганів. Підтримують спортсменів, дуже цінять. Ну, хотіли сказати, щоб і юні спортсмени, які там починають дуже свій шлях нелегкий, щоб поступали сюди, в Уманський педагогічний університет. Тут їх, я думаю, зрозуміють і дадуть всі шанси, щоб здобували перемоги і підтримку буде в них підтримка. Факультет фізичного виховання Уманського державного педагогічного університету було створено в 2007 році на базі спеціальності «Фізичне виховання» з метою якісної підготовки висококваліфікованих фахівців у сфері фізичного виховання, спорту та здоров'я. За час існування факультетом було підготовлено понад 500 вчителів фізичної культури. Вони щорічно поповнюють тренерські та педагогічні колективи навчальних закладів в усіх областях України та за її межами. Значна частина стала керівниками спортивних організацій, клубів, провідними тренерами з різних видів спорту. Серед випускників багато майстрів спорту, учасників та переможців Олімпійських, Європейських ігор, призерів першостей і чемпіонатів України та Європи. Зараз на факультеті навчаються понад 15 майстрів спорту, 21 кандидат у майстри спорту, 15 студентів є кандидатами та членами збірних команд України з різних видів спорту. Для реалізації освітньо-кваліфікаційних програм добре обладнані лекційні аудиторії, комп'ютерні класи, навчальні кабінети та лабораторії, спортзали, стадіон, ігрові майданчики. Усі навчальні приміщення забезпечені сучасним інвентарем та приладами. Навчальний процес на факультеті забезпечують викладачі, серед яких 11 кандидатів наук, 2 заслужених діячі фізичного виховання та спорту. На факультеті склалася чітка система і традиції удосконалення спортивної майстерності студентів. Кафедрами здійснюється цілеспрямований відбір талановитої спортивної молоді, підтримується тісний зв'язок із спортивними товариствами та клубами. Випускники мають змогу навчатися в аспірантурі для здобуття вченого ступеня кандидата наук. При педагогічному ліцеї Уманського державного педагогічного університету функціонує спортивний клас, що закріплений за факультетом фізичного виховання. Кожного року 10-15 його випускників вступають на факультет фізичного виховання. І більшість з них добре навчаються, є гідним поповненням збірних команд університету з різних видів спорту. Факультет фізичного виховання Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини запрошує вас!